Із 1992 року за ініціативою британського клубу «Ліворуких» 13 серпня в усьому світі відзначають День шурги. Цього дня лівші прагнуть привернути увагу виробників товарів до необхідності враховувати їхні особливості, влаштовують різноманітні заходи, акції та змагання. Однак головною проблемою клубу «Ліворуких» є те, що в багатьох школах різних країн дітей, які пишуть лівою, як і раніше, прагнуть перевчити. А на переконання психологів, робити це категорично заборонено. Як живеться оригіналом від природи, розпитувала наша Марина Микитенко. Да, синок? Да, мама працює. Лілія Салівун – візажист телеканалу «Віта». Все, окрім письма, вона робить лівою рукою. Тримає телефон і навіть наносить макіяж теж лівою. Про те, що дівчина шульга, оточуючі дізнались не одразу. Але за радянською традицією заходились перевчати. Я з народження лівша. Вот. И мама, конечно, этого сначала не видела, а обратили внимание это, когда я пошла в первый класс и взяла ручку в левую руку. Вот. Для учительницы это тоже была новинка, и она мне сделала замечання, говорить, Лілічка, пишемо всі правою рукою. Аби була як всі, праворукою слідкували і батьки. Тож сьогодні жінка вправно володіє обома руками. Але, зізнається, ліва в буденних справах допомагає більше. Мені, наприклад, лівою рукою воно швидше і удобніше. Але я все-таки виросла і зробила так, як мені удобно. Я навчилась писати правою рукою, а все остальное, домашнее хозяйство, например, там готовить, резать, шить, я все равно делаю левой рукой, так как мне удобно. Психологи вважають, що шульги мають сильний характер і потужний творчий потенціал. А змушуючи їх переключатись на праву руку, можна перекреслити майбутнє людини. Ні в якому випадку я б не рекомендувала перевчати дітей лівши на праву ручку. Чому? Тому що то є вторгнення в природній процес. А коли ми вторгаємося, ми руйнуємо. Звісно, що руйнація ніколи не приводить до того, щоб було добре, щоб було успішно і щоб дитина могла реалізувати свій талант на повну міру. Саме дітки, які пишуть лівою ручкою, в яких права півкуля головного мозку є найбільш активною, вони самі нас вчать творчому процесу, природньому процесу, підходу до них, любові більше. У слов'ян підозріле ставлення до шульги сформувалося здавна. Вважалося, що ним був сам диявол. З-поміж іншого, ліворуким навіть забороняли свідчити в суді. За даними сучасної статистики, їх на планеті всього 10%. Але саме оригінали від природи очолюють список світових геніїв. Шургами були Леонардо да Вінчі, Марк Твен, Бетховен, Юлій Цезар та Наполеон. Марина Микитенко, Андрій Починок, Євген Кришталь. Новини телеканалу «Віта».